Побачити таку картину для жителів Дубового не дивина. Купи відходів практично в самому центрі, аж ніяк не прикрашають селище, кажуть місцеві. І така ситуація триває вже не один рік. Бачимо тут сміттєзвалище хаотичне. Тут колись був пляж. Якщо спуститися тут вниз, то був прекрасний пляж, гірська річка, там все дуже красиво, чудово було. Зараз бачимо, власне, що тут робиться. Напротязі всієї річки, напротязі селища, скільки річка тече, то напротязі річки якісь люди викидують сюди сміття. Все, за цим ніхто не дивиться, ніхто не контролює зовсім. З таким явищем, як стихійні сміттєзвалища, чомусь ніхто не бореться. Тим часом місцева річка перетворюється на суцільний сміттєпровід. Сьогоднішній день по розрахункам по нашій Тересліанській долині в переводі на одного мешканця виходить приблизно около 800 кілограмів сміття в рік. 330 тисяч тонн мусора – це збрасується в річку, і всі чекають, що от прийде повінь, нарешті, і це, пробачте мені усе, знесе в Європу. Ще одна екологічна проблема селища, яку потрібно вирішувати негайно, кажуть тутешні, застаріла система водопостачання та водовідведення. Не так давно тут фіксували випадки захворювань на гепатит А. Простий приклад. Закарпатське вертольотно-производственне об'єднання в свій час побудувало завод, створило цей жилищний комплекс, підключило комунікації. Пройшло 40 років. Ніхто нічого не робив. Варварські експлуатували системи, і на сьогоднішній день вони знаходяться на рівні 100% зносу. З екологічними проблемами селища місцеві активісти вирішили боротись самостійно. Тиждень тому вони створили громадське об'єднання «Екологія». Власне, вже визначили і пріоритетні напрямки роботи. Один з них – проектування нового водогону та системи водовідведення. Також планують боротись зі сміттям, створити комісію разом з представниками селищної ради та періодично проводити екологічний контроль. Ми поставили своїй громадській організації задачу таку. Ми створимо тут регіональний екологічний центр. Сил у нас технічних вистачає, розуму у нас вистачає і енергії у нас вистачить. Це не проблема. Головне, щоб ми знайшли підтримку в органах управління районних і обласних. Після цього ми будемо виходити на міжнародний рівень. Бо ці програми, які існують на сьогоднішній день в світі, це не проблема для нас. Треба втягнути сюди інвестора в програму екології. Ну, треба рухатись. Робити певні кроки в напрямку збереження та відновлення довкілля потрібно якомога скоріше, переконані місцеві. Адже перші негативні наслідки вони вже відчули на собі.